партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 27 серпня 1913 року о 18 годині 10 хвилин Петро Несторов здійнявся на висоту 600 метрів, аби вперше у світі здійснити фігуру вищого пілотажу, так звану «мертву петлю». Зараз її називають щопетлею Несторова. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. 27 серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Вночі температура повітря 11-16 градусів тепла, а вдень 20-25 градусів. 27 серпня у Тернополі мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Вночі температура повітря 12-14 градусів тепла, а вдень 21-23 градуси. 27 серпня народилися українські письменники Іван Франко та Юрій Яновський, а ще український актор Богдан Ступка. Бажаю вам, щоб у вас все було як в кіно. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.